Побачите, ще згадають нас з вами. З точки зору того, що ми були абсолютно праві. Це міський голова висловлює впевненість в ефективності транспортної реформи, якій днями виповниться рік. За цей час, розповідає керівник Вінниці, управлінці переконалися, що минулої зими зробили правильний вибір на користь змінам. Як результат, вже цьогоріч мають чим похвалитися. Ми зупинили протягом цього року зниження і руйнування самого транспорту. Це перша позиція. Ми проводимо тестування постійно по всім напрямкам руху транспорту. Ми підійшли до оновлення рухомого складу шляхом капітально відновленого ремонту. Ми наростили кількість великих автобусів до 23 одиниць, які працюють сьогодні в місті. В планах чиновників транспортну систему вдосконалити ще більше. Відтак, запровадженням GPS-навігації та електронного проїзного квитка наближатимуть місто до європейських стандартів. Втім, перспективи на горизонті. Попереду й досі залишається фінансове питання. До прикладу, встановлення інтернет-моніторингу на одну лише одиницю транспорту обійдеться місту у 100 тисяч гривень. А є ще й інші проблеми. Плануємо в цьому році зробити ще 40 капітально відновлених ремонтів. Хотів би, щоб ви зрозуміли, що це питання стосується тільки одного сегменту, да, капітально відновлення ремонту. Паралельно ми працюємо сьогодні з міжнародними інституціями щодо пошуку ресурсу на оновлення тролейбусного парку. Над питанням фінансування доведеться добряче попрацювати, бо ж оновлення тролейбусного парку потребує щонайменше 200 мільйонів гривень. Володимир Гройсман переконаний, необхідні суми з багатьма нулями залучити вдасться, як і реалізувати поставлені завдання. Це буде оновлений рухомий склад більше ніж наполовину. Це перша позиція. Друга позиція – буде відбудовані всі зупинки зразком європейських, які ми сьогодні, в принципі, самі виробляємо. Будуть забезпечені всі інформаційні системи з точки зору розкладу руху і навігації. А якщо говорити вже про взагалі майбутнє, яке б я бачив, то окремі смуги руху громадського транспорту в місті Вінниці. Втім, таке майбутнє дійсно далеке. На впровадження глобальних змін необхідно щонайменше десятиліття. Тож поки місцева влада пообіцяла завершити тяганину із трамвайним сполученням Келицька-Хмельницьке шосе та зосередитися на тестових режимах, в результаті яких вінничани вже цьогоріч побачать електронні проїзні документи. Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини, телеканал «Смарт».